завтра з початком роботи сесії ми запропонуємо парламенту створити ТСК щодо продажу 25% акцій «Вінницяобленерго» Григоришину. Ми наполягатимемо і пропонуватимемо законопроекти, які дадуть можливість провести реальну реформу прокурорську, судову. Проведемо розслідування і в випадку підтвердження фактів, про які ви говорите, будемо вживати заходи. Будемо звертатися до Конституційного суду. Угу. Я думаю, що 45 підписів ми зберемо в залі. Для того, щоб визнати цей закон не конституційний. Якщо вам не складно, перед наша фракція Радикальної партії вимагатиме радикального перегляду того, щоб в державному бюджеті передбачено на місця. Ми будемо ініціювати звільнення Яценюка з посади і переписання всього бюджету. Ближчим часом сам направить відкритого листа до президента України, до прем'єр-міністра України, до міністра закордонних справ України щодо необхідності вжиття відповідних заходів на реалізацію цієї постанови. Фракція Радикальної партії буде ініціювати вопрос, що касається начальника генерального штабу, його відставку. В Кривому Розі там п'ятеро депутатів були від нас, які зрадили, які продалися Вілкулу, і 9 депутатів від Батьківщини, які продалися, і в нас буде можливість у випадку прийняття цього закону відкликати цих депутатів.